У відставку не йде. Так прокоментував прем'єр Олексій Гончарук інформацію про своє ймовірне звільнення з цієї посади. Каже, жодних заяв не писав. Втім, на середу на позачергову сесію збирається парламент. І одне з анонсованих питань – саме кадрові перестановки в уряді. Та головна інтрига – чи піде у відставку глава Кабміну. Валерія Шапаренко намагалася розсекретити депутатів. Зазвичай короткий та ненасичений парламентський день цього тижня може стати особливим. В середу президент скликає позачергове засідання. На порядку денному – допуск іноземних військових на навчання до України та звіти керівників усіх силових відомств. Головна інтрига позачергового засідання – питання про уряд. Що саме розглядатимуть депутати і чи будуть це кадрові зміни, поки не ясно. Але президент скликає депутатів на фоні чуток про відставку прем'єр-міністра. Про те, що Олексій Гончарук може втратити своє крісло, низка ЗМІ з посиланням на власні джерела пишуть вже кілька тижнів. Офіційно поки жодних підтверджень. Неофіційно прем'єр Гончарук зустрічається з головою Офісу президента. Вчора вечеряли в ресторані індійської кухні. Обстановка неформальна, але розмова, судячи з фото, серйозна. Я кожного дня зустрічаюся з кимось говорю, розмовляю, іноді, не повірите, навіть з кимось вечерюю. Нічого особливого в цій розмові не було. Ми обмінялися думками щодо того, що відбувається, обговорили ряд робочих питань, нічого особливого, що я міг би окремо коментувати. Після скандалу з плівками Олексія Гончарука питають про звільнення ледь не на кожному брифінгу. Помітно, тема йому набридла. Я жодних заяв станом на цю хвилину не писав, також багато знаю, чув. Очевидно, у нас будуть з цього приводу консультації і з президентом, і з парламентом. Станом на сьогодні я більше нічого коментувати не хочу. Без заяви самого прем'єра звільнити його не можна ще 7 місяців. Уряд має річний імунітет. В парламенті про ймовірні відставки говорять стримано. Мовляв, Кабмін треба посилити новими людьми. Але чи відправлять у відставку увесь уряд слідом за прем'єром, чи замінять лише кількох міністрів, не кажуть. Та не виключають, до Кабміну можуть перейти голови парламентських комітетів. Триваючі консультації всередині фракції із Офісом президента, із урядом. Тому зараз, як ви ж знаєте, ми прізвища не любимо називати, тому що назвеш прізвище, завтра ця людина буде відмовлятися, скаже, про мене тут всі вже анонімні телеграм-канали все написали. Депутати більшості невдоволені міністрами економічного блоку, точаться розмови і про зміну міністра закордонних справ. Сам очільник МЗС твердить, що за посаду не тримається. Якщо в наших послугах більше немає потреби, ми готові продовжувати займатися чимось іншим. Ніякої трагедії тут немає. Кожен раз на моє запитання, або на запитання президента, була одна і та сама відповідь, що продовжуємо працювати. Розмови, яка б сказала, слухай, давай ми будемо завершувати, поки не було. Та вітчизняними ЗМІ шириться інформація, що Вадима Пристайка може замінити чинний віце-прем'єр з питань європейської інтеграції Дмитро Кулеба. А от кандидатура прем'єра поки змінна. Минулого тижня на це місце журналісти намічали Сергія Тигіпка, нині ж віце-прем'єра Дениса Шмигаля. Чи відбудуться ротації, буде ясно за 2 дні. Валерія Шапаренко, Дар'я Сметанко, Павлина Василенко, Юрій Керча, Олександр Петровський. Сьогодні канал «Україна».